це з 14-го року, це вся наша пісня «Гарна і нова». Ніхто не здатен зрадити Україну, окрім самих українців. Я знаю людей, які займаються зовнішньою політикою України. Я знаю, що ніхто не здатен змусити, ніхто ззовні не здатен змусити президента України, чи керівника офісу, чи мене зробити те, що шкодитиме фундаментальним інтересам України. В понеділок був мій колега Маас з Німеччини, і ми теж домовилися, що міністри зустрінуться у вересні. Зустріч радників, лідерів теж буде відбудеться у вересні. Тобто нам треба таки провести крейзі вересень, щоб всі в ньому зустрілися. Якщо ми всі встигнемо, ну супер, і лідерів можемо зібрати у вересні. Ми завжди за те, щоб зустрічатися і розмовляти. Але до зустрічі лідерів має відбутися зустріч радників і зустріч міністрів. І те, і інше офіційно якби планується на вересень. Але конкретних дат якихось ще немає. Україна налаштована рухатися настільки швидко, наскільки це можливо. Нас в цьому питанні підтримує Німеччина і Франція, а Росія рухається настільки швидко, наскільки вона хоче це робити. Тобто не може, а хоче. Вона тут пришвидшує, тут гальмує. Припинення вогню має бути абсолютно стабільним. І ті речі, які ми бачимо, наприклад, там вони продовжують певні іноді там фортифікаційні роботи, якісь копають окопи, да, це теж має бути припинено. Ключовим індикатором, безумовно, є відсутність поранених і вбитих в бою. І це величезне досягнення, що у нас за ці дні, коли б діє перемир'я, немає втрат. Але зараз сказати, встати голосно сказати все, безпекові умови виконані, переходимо до політики, це нереально, тому що має бути абсолютне виконання і має бути головне, але це другорядне навіть, має бути сталість цього процесу. Ми маємо переконатися, що це дійсно вже є нова реальність, а не імітація нової реальності. А який буде наступний крок після виконання безпекового? Ну, буде розмова лідерів про те, що робити далі. Якщо ми згадаємо домовленості, досягнуті лідерами в Парижі, то вони в основному безпекові, тому що по безпеці дуже багато було не вирішено. Але після безпеки ми йдемо до політики, безумовно, політику теж доведеться виконувати. Тобто потім вони мають ще раз зібратися і обговорити наступний план дій? Ну, власне, в цьому імітації і зустрічі лідерів в Берліні, щоб зібратися і обговорити подальший план дій. Виведення збройних сил Російської Федерації, незаконних збройних формувань, відновлення повного контролю над кордоном і відновлення суверенітету України над тимчасово окупованими районами Донецької та Луганської областей. Тобто повернення туди органів влади і початок болісного процесу реінтеграції цих територій.